Тим, що половина населення земної кулі живе в кредит, сьогодні нікого не здивуєш. У кредит люди отримують освіту, купують нерухомість, автомобілі та інше. Втім, удавана простота отримання кредиту та ілюзорна легкість його виплати стали результатом появи величезних заборгованостей позичальників. Фінансова криза знизила купівельну спроможність навіть заможних людей, не кажучи вже про пересічних громадян. Тому нині в українців чи не найголовніше питання, що загрожує позичальнику в разі неповернення кредиту? Я працювала машиністом башенного крана, чоловік мій теж працював машиністом башенного крана. Працювали в Черкасах, заробили квартиру, виростили дітей там, в тій квартирі. Залишили дітей? І залишили дітям цю квартиру, тому що, ну, що нам вже на старості хочеться побути самому і в тишині, і в спокої, а вони, щоб до нас приїжджали і нас радували, і все. Родина Бабенків, коли брала кредит на авто, була достатньо платоспроможною. Василь і Тетяна працювали офіційно, мали достатній заробіток. Авто брали для потреб зятя. Сподівалися таким чином допомогти забезпечити його професійну діяльність. У нас существує займщик Бабенко Василь Васильович, який обратився к нам у 2007 році, в апрелі місяці, з целью отримання кредиту для покупки автомобіля. Банк рассмотрел его заявку, и 18 апреля 2007 года был оформлен кредитный договор, согласно которому данному заемщику был выдан кредит в размере 68 тысяч гривен, из них 57 150 гривен было направлено на приобретение автомобиля ГАЗ 3320, и остальные денежные средства там были направлены на страховку, которая производится как личное страхование заемщика, а также страхование автомобиля. Уже через два місяці, як видно з роздруківки банківських проплат, позичальник почав порушувати термін сплати кредиту та відсотків за ними. Кредит був видан в апрелі 2007 року, однако уже починає через 2,5 місяці після заключення кредитного договору даний займщик почав нарушати свої обов'язки по кредитному договору. Кредитним договором чітко определені дати, согласно которых заемщик должен вносить свой ежемесячный платеж. Данный платеж, согласно данного кредитного договора, должен был проведен быть с 25 по 31 число каждого месяца. А заемщик, например, Бабенко Василий Васильевич, например, в апреле он своевременно уплатил платеж, в мае своевременно, а вот уже в июне 2007 года, то есть через 2,5 месяца после заключения данного договора, он нарушил свои обязательства и начал выполнять их уже, например, с нарушением в 3 дня, 2 июля. Начиная с 2009 года, с апреля, с 1 апреля, просроченная задолженность существовала вообще непрерывно. То есть заемщик уже полностью не погашал задолженность по кредитному договору. Мы поехали в банк, начали просить, чтобы нам еще на год продлили. Мы совсем мало осталось за нее выплатить. Они нам отказали. Отказали. Мовчали, довго-довго мовчали, 3 роки пройшло, а потім вже пішла платіжка, вже мені письмо за письмом. Так чи інакше, із 47 тисяч позики Бабенки виплатили 40 тисяч. Аж ось несподіванка. Гроші скінчилися саме тоді, коли вони були потрібні як ніколи. Пан Василь і дружина обоє потрапили під скорочення. До пенсії залишалося ще кілька років, а працювати так більше ніде і не влаштувалися. Ми приїхали сюди, нам було важкувато. Нам допомагали друзі наші, однокласники. Тут же ж, ну, як ми з цього села, то у нас тут багато дуже знайомих, і два моїх двоюрідних брата тут живуть. Вони нам допомагали, да, спасибі, що ми ходили сюди на поля, травили мишею, то бігали з тими торбами. Бо треба було якось виживати. Відтак, Бабенки квартиру залишили дітям, самі поїхали в село на батьківщину. Там у них було раніше придбане помешкання. Таким чином люди думали уникнути повернення проблемної заборгованості. Та це якраз був не той випадок. Це не наша хата, ми її так, ну, як купили. О, ще, ну, вже давненько ми її купили. О, тут жила сім'я одна, друга. О, їх вже немає, а тут дівчинка приписана ще до цієї хати, ну, тих
людей, що тут жили перед нами. Родина Бабенків не зробила жодного офіційного кроку, щоб захистити себе у законний спосіб. Ані звернень в органи міліції з приводу заволодіння автомобілем сторонніми особами, ані звернень до суду з метою повернення автомобіля, коли той вже стояв на штрафмайданчику банку. Потім обманним путем машину забрали. Сказали, там перевезли шкаф. Зять поїхав, тільки з'їхав на площадку, тут машини з'їхалися, підперли його, що йому діватися нема куди. Він виліз з кабіни, коли його рядом сидів, ключі витягнув з машини і все. С целью сохранения предмета залога данный автомобиль был изъят у заемщика согласно условий договора залога. Мы имеем право проверять предмет залога, проверять его техническое состояние. И в случае нарушения обязательств по кредитному договору мы имеем право переместить данный предмет залога на стоянку банка, которая охраняется. Заемщик не обжаловал это в судебном порядке. Если он считал, что действия наши были неправомерными, незаконными, он имел право, как каждый гражданин нашей страны, согласно своих прав Конституции, Гражданского кодекса, имел право обратиться в суд и переместить и изъять данный автомобиль себе обратно, если бы наши действия были бы неправомерны. Що би мали знати в родині Василя і Тетяни Бабенків, не повертаючи кредит? Та що повинні були робити позичальники в такій скрутній ситуації? По-перше, на них чекає нарахування штрафів і пені, які збільшать і без того велику суму кредиту. По-друге, якщо позичальник не знайде кошти на виплату боргу, банк подасть на них до суду. А це тільки погіршить ситуацію. Якщо кредит був заставним, то банк має право повернути собі гроші, вилучивши з власності позичальника його майно. Що й було зроблено у даному випадку. Видя, что заемщик не идет навстречу, не погашает задолженность, обратился в суд с иском об обращении взыскания на предмет залога, просил суд в иске обратить взыскание путем погашения задолженности по данному кредитному договору и просил суд также дать право заключения договора купли-продажи данного автомобиля от имени Бабенко Василия Васильевича. Данное решение в 2012 году было вынесено, мы получили решение об обращении взыскания. Данный автомобиль с целью реализации был выставлен на официальных сайтах Приватбанка, Планет Авто, где выставлены все наши автомобили, которые изъяты по всей Украине. И потом в результате аукциона данный автомобиль в 2013 году был продан за 47 250 гривен. Інша справа, у який спосіб відбувалося вилучення авто. На це мала бути зареєстрована заява до органів правопорядку, а потім до суду. Цього Бабенки не зробили. Питання чому? Юридична неграмотність? Недовіра до міліції та суду? Або знову ж таки безгрошів'я стало всьому виною? Збігали роки, банк продовжував нараховувати пеню. Бабенки відмовчувалися. Діалогу не було. Втім, через кілька років банк сам дав про себе знати – викликом до суду. Банк позивався до позичальника на суму аж 207 тисяч гривень. А так у вас з дружиною майна там, мабуть, якийсь там золотий батон там, чи золотий унітаз, якийсь там щось є на хазяйстві? А яке хазяйство, що воно складається? А в селі? В селі кури, гуси. Та в нас немає зовсім нічого, що продати. 10 качок? 10 качок, 15 курочок, собака і кіт. І більше у нас немає нічого. От прийдуть виконавці, опишуть ваші кури і гуси, куди там. Та що, заберуть? Перше судове засідання, на якому були присутні журналісти проєкту, уже дозволило виправити ряд неточностей, яких допустився суд у попередньому заочному рішенні. А саме? У судовому рішенні від 12 жовтня суддя з якихось причин не вказав про те, що є позиція відповідача, тобто Бабенка, в якій чітко вказано, що пропущено строк позовної давності і чітко вказано те, що відповідач просить розглядати справу без його участі. Оце було пропущено судом, тобто так? Тобто це не було зазначено, що й стало. Ми ж знали одну з підстав для скасування заочного рішення. Написали, що така позиція не була врахована. Законодавець і передбачив в цій статті, що суд вправі скасувати заочне рішення, якщо не були викладені всі обставини, які стосуються справи. Не були викладені судом, суд скасовує заочне рішення, жодних юридичних наслідків зараз щодо стягнення з даного громадянина немає в Приватбанку. Тому
Ні, ми ж написали, що їх не врахували. Ми скасували. Це заперечення воно було, але ви суд його не врахували, так? Це заперечення. Воно було в справі, але ви його не... На момент ухвалення судового рішення в даному запереченні не було конкретно зазначено, з якого часу рахується трьохрічний строк. Не мотивовано, з якого часу поїхати. На пропозиції від банку піти на мирову угоду, а саме сплатити суму за домовленістю, родина позичальників не пристала. Отже, будуть судитися далі. Ми зайшли, секретарша зразу нам бумажку показала, все платить 10 тисяч з лишнім. І ми забуваємо, в общем, у нас все буде рішено. То секретар суду? Так, так. Подумати, бо просто не буде більше ніякий, вроді, щоб я погасив оце. Можуть люди ж мирову угоду заключити, правильно? Якщо така пропозиція є, то хай вони її озвучать судом засіданні, да, представник, а не десь по телефону чи по радіо. Запропонує людині, людина подивиться, співпадається з його, не порушиться якимось його право, чи співпадає. Тільки ж особа знає, скільки він брав коштів, скільки він сплачував. І тоді людина є. Навпаки, там, якщо такі є наслідки, то людям навпаки звітували, що звернеться заявою про те, щоб розторгнути такі договори, які у людей в кабалу заганяють. В суд так в суд. Банк також готовий йти далі і вимагати свої кошти в судовому порядку. Тим часом борг росте. Отож, банки і фінустанови, які ще недавно роздавали кредити усім бажаючим, часто не звертаючи уваги на їх платоспроможність, якраз до цього питання ставляться з обережністю. З фінансами в країні та й у громадян нині ситуація просто катастрофічна. Політики при владі намагаються пояснити всі проблеми в країні кризою. Проте багато проблем ще попереду. Одна з них – масове безробіття. З нею вже зіткнулася значна частина українців. Друга проблема – невиплата зарплат. І нарешті третя, така, яка торкнулася кожного жителя України – це девальвація гривні, як наслідок – зниження платоспроможності населення. І найголовніше – проблеми з боргами, неприязнь до кредиторів суттєво б'ють не лише по кишені, а й по здоров'ю. Василь Васильович вже давно скаржиться на погане самопочуття, біль у серці та безсоння. Отже, яка ціна кредиту? Перш ніж взяти гроші в позику, добре поміркуйте, чи варте ваше життя цього? Надіюся, що все буде хорошо. Я вірю, довіряю вам, що ви приїхали. Спасибо, допомогли розібратися у всьому. Велике спасибо. Я тепер спати буду спокійно. Конфісковані автомобілі банки перепродують за вигідних умов на вторинному ринку, зберігаючи при цьому свої інтереси. Нерозторопні позичальники натомість втрачають двічі. Перший раз, коли сплачують кредит, і другий, коли банк відбирає предмет закладу.